Сполучені Штати нарешті знайшли слабке місце Росії. Це преступлення, за яке рано чи пізно прийдеться кое-кому відповідати. Заступник міністра закордонних справ Рефії Рябков попередив, що в разі конфіскації російських активів для допомоги Україні у відновленні її економіки, Рефія може піти на розрив дипломатичних стосунків із Сполученими Штатами. Зараз потрібно усвідомити, якими посадами нахизувались представники рашистського політичного керівництва, і які б гасла вони не виголошували про так звану історичну місію Росії та єдиний народ, головним і визначальним мотивом у їхньому керуванні Рефією та їхніх агресивних намірах щодо сусідніх країн були, є і залишаються гроші. А російською державою керує саме чекістська мафія, може камуфлювати свої мотиви під будь-які ідеологічні гасла. Але зацікавленість в грошах, те, заради чого вони і починають свою так звану політичну діяльність, залишається головним мотивом їхньої агресії проти України та конфронтації з цивілізованим світом. Можна зараз чітко сказати, що гроші є тим пунктиком, який керує всіма намірами та бажаннями кремлівського диктатора та його зграї, усієї цієї чекійсько-кримінальної мафії на чолі з Російською Федерацією. Зараз їх потрібно ставити на місце простим і зрозумілим вибором. Або ви продовжуєте війну та втрачаєте все, або Захід залишить вам якусь частину грошей за мінус тих сотень мільярдів доларів, які витрачені і будуть витрачені на підтримку України. Кремлівський диктатор, який все своє життя присвятив грабунку чужих грошей, розуміє саме таку мову. Ну, лякають, звичайно, як вони лякають Захід і НАТО, що Росія все переможе і всіх переможе, і єдина країна, яка нібито може перетворити Сполучені Штати на ядерний попіл, як казали пропагандисти російські кілька років тому. Ну, але йдеться про те, що це дуже крайній захід, розрив дипломатичних відносин, це справді тоді як мінімум оголошення війни. Такий шантаж буде продовжуватися з боку Росії, як і будуть продовжуватися процеси, які вже почалися і не зупинити. Тобто не тільки замороження оцих 300 мільярдів доларів Центрального банку Росії за кордоном, а і не тільки заморожування, а і перетворення їх на гроші, які підуть на допомогу у відновленні України. Тому що були інші ініціативи, скажімо, уряд Іспанії свого часу вийшов з ініціативою, він не знайшов такої підтримки, що, скажімо, тільки відсотки від цієї суми давати на те, щоб Україні допомагати у військовому відношенні і в відновленні її економіки. Але тільки трильйон доларів економічних збитків за оці два роки Україна зазнала десь сотні мільярдів екологічних збитків, ми пам'ятаємо дуже добре, як Каховську ГЕС було зірвано, і взагалі Донбас зараз перетворився на екологічну пустелю. Тому цих грошей, про які йшлося 15-17 мільярдів і іспанська ініціатива, вона фактично була відкинута. І тепер йдеться про те, щоб розробити справжні механізми на те, щоб ці 300 мільярдів доларів не тільки були заморожені, а щоб була зроблена правова основа для того, щоб потім комар носа не підточив, і ці гроші могли абсолютно легально, а не так, як кажуть, що росіяни, що це нас пограбували, і значить, такого бути не може. Зараз розробляються саме ті правові механізми, які дозволять їх потім використати під, звичайно, міжнародним контролем, тому що були такі голоси, що треба нам віддати українській стороні ці гроші. Ні, так не буде. Будуть розроблені механізми, як ці гроші будуть використовуватися. Я думаю, що цей процес не зупинити. Єдине, що він займе тижні і місяці. Ну, якщо в перспективі говорити, от так, 300 мільярдів доларів, про які йде мова, це значна сума. Як там, куди вона піде, важко сказати одразу, але, ну, дивіться, Російська Федерація лише на торгівлі вуглеводнями за оцей рік, що минає, заробила півтрильйона доларів, на 200 мільярдів більше. Просто наскільки ця
сума може бути критичною в якомусь преломі в війні з Російською Федерацією, не просто протриматися ще деякі часи, потім сказати, ну дайте нам ще гроші, а потім сказати, так а де ми вже візьмемо, вже ж все віддали. Ну, дуже важливо просто розуміти перспективу цього і підтримки допомоги, і часових рамок якихось. Тому що ну, Росія продовжує заробляти, продовжує співпрацювати з різними компаніями в обхід санкцій, просто заробляє банально на тому, що вона має на ресурсах. Так, на жаль, це є. Росія пристосувалася до цих санкцій, але в цьому 12-му, скажімо, пакеті санкцій, які запровадив Європейський Союз, там є певні механізми, які дозволять уникнути обходу таких санкцій. І Сполучені Штати не так давно, вони, до речі, 21 грудня якраз і почали консультації зі своїми союзниками, як робити так, щоб Росія не обходила ці санкції. Таким чином будуть запроваджені, як ми кажемо, вторинні санкції, тобто проти тих компаній і китайських, і турецьких, і багатьох інших. От Туреччина дуже наростила, скажімо, імпорт нафти і нафтопродуктів з Російської Федерації. Тобто Сполучені Штати зараз запровадять такі заходи, які не дозволять таким фірмам отримувати фактично долари в транзакціях зі Сполучених Штатів і з інших країн, які причетні до того, щоб ці санкції обходяться. Тому, якщо з кількох сторін підійти, перше розмороження цих коштів, які зараз є Центрального банку Росії, і повернення їх на допомогу Україні, а крім того, запровадити більш жорсткі інструменти, які не дозволять обходити санкції, звичайно, краще для нас всіх, для українців, в першу чергу, щоб Російська Федерація, вона зазнала поразки на полі бою. Тоді це буде йти, я сподіваюся, легше, але, на жаль, ми всі бачимо, що війна затягується. Тому і НАТО, як оборонний блок, він не може своїх вояків відправляти на допомогу Україні. Спасибі величезне за те, що дають нам зброю. Тому от економічні санкції і інструменти проти їх обходу продовжаться. І будемо дивитися, як буде розвиватися інформація, ситуація надалі. Єдиний поки що вихід не військовий – це продовження економічних санкцій і їх ужорсточення. Я, знаєте, от ви згадали про, ну, про вибори Путіна, як Оксана говорила. Я цікаво, що дуже такий показовий момент, він ніби можна посміятися, але це можна і подумати, наскільки Путіну важливо, очевидно, не мати взагалі не те, що реальних конкурентів, а взагалі більш-менш притомних конкурентів на цих виборах і взяти 150% голосів. Була в них така кандидатка Катерина Дунцова, яка подавала документи в їхній ЦИК в російській. Такі не зареєстрували. Ну, знайшли купу помилок, наприклад, написала в одному з своїх документів замість Валєрівна написала Валерієвна. А, от. І вони кажуть, що там є помилки. Тобто, я до того веду, що, ну, напевне, якоїсь впевненості 100% в Кремлі теж немає, якщо вони дмухають на холодну воду в, ну, в цьому етапі, наприклад, пані Дунцової. Це будуть вибори Путіна. Вибори, знов-таки, в лапках, тому що ми розуміємо, що це вони будуть підтасовані, як ви сказали, 150, а може і більше відсотків будуть за цього кандидата. Є там дуже такі голоси радикальні, наприклад, депутат Госдуми Гурульов дуже часто з'являється на екранах телебачення у Соловйова, пропагандиста відомого. Так він сказав, от 80% це ті, що підтримують Путіна, це чудові люди, а 20% з ними треба щось розбиратися, чи їх депортувати, чи взагалі може їх там якимось чином знищувати, тому, бо більше і ніякого іншого кандидата, крім Путіна, бути на чолі нашої держави не може.